в чемпіонат НАГА, який проходив у Німеччині, у місті Лімбург. Скажу, рівень досі був високий, там дуже було багато різних країн світу. Скажем, ті, які я пам'ятаю, це там Бразилія, Франція, Італія, це Німеччина була, це Голландія була, це Португалія була, це Греція була. Загалом було 1300 учасників і 79 клубів було на цьому чемпіонаті. І досить те приємно для мене, як для хмельничани, для українця, що перше ми були один клубом були від України, там які представляли, і ми взяли перше командне місце.